Ми перебуваємо на вулиці Чехова у Тернополі. Тут на перехожу впало дерево. 45-річну жінку госпіталізували. Інцидент трапився близько 5-ї години вечора 29 травня. В якийсь момент трухляве дерево обвалилось на перехожу. Дерево зачепило також автівку. Хотіла маневр зробити, розвернутися і повернутися назад, по вулиці Новій Світлі хотіла зробити рух. І раптово нараз почула тріскіт, і призупинився мій автомобіль. І я обернулася, подивилася по задніх дзеркалах і по бокових, і побачила дерево впало на автомобіль. І під деревом побачила жінку, яка постраждала. Водійка ВАЗу вибігла з машини і надала першу домедичну допомогу потерпілій і викликала швидку. Постраждалу госпіталізували.